Часові рамки, перепрошую, да, коли це може статися, і що ми маємо, чи є в нас конкретний план, що ми маємо на найближчі роки показати Сполученим Штатам, аби вони нам допомогли в цьому? Звичайно, ну давайте трошки ретроспективи. Тобто за 20-й рік, що ми маємо із досягнень, це статус партнера з розширеними можливостями, він фактично відкриває, ну не всі, але більшість можливостей того, що мають країни-члени Альянсу, в тому числі там спільні навчання, спільні операції, навіть що стосується статті 5 колективного захисту. Також це можливість обіймати ті чи інші посади, ну, з мінімальними обмеженнями. Це обмін інформацією, взаємодія, розвиток тощо. Тобто тут йде питання в тому, щоб наблизитися для в подальшому такому ракурсі треба ще освоїти ті можливості, які ми отримали. Це не заміна ні в якому разі ПДЧ, тим не менше, якраз приблизний цикл перший EOP програм статусу партнера з розширеними можливостями, це десь 3 роки. Тобто, ну, принаймні за 2021-2022 рік стане зрозуміло, наскільки ми практично можемо говорити з НАТО однією мовою. Тому що, на жаль, навіть після 2014 року у нас ще були проблеми і навіть не проводилися реформи з певною мірою специфічні. Я не кажу про там підвищення боєздатності, спільні навчання, але такі специфічні речі, як, наприклад, порядок прийняття рішень, як делегуються обов'язки щодо керівного складу, офіцерів і сержантів. Нагадую, тільки минулого року ми прийняли нові сержантські звання, до речі, які почали опрацьовуватися ще в попередньому скликанні, і взагалі зовсім іншу логіку, ну, змінену відповідно до євроатлантичних принципів розвитку сержантського складу. Тобто ще багато такої предметної роботи. А що, якщо говорити про законопроекти, про закони, які мають бути опрацьовані, ну, в першу чергу, це законопроект про Службу безпеки України. Відповідно, він пройшов перше читання, і нагадаю, що пан Столтенберг недавно в розмові з нашим президентом зазначив, що саме цей законопроект він наближає Україну до вступу в Альянс. Відповідно, ми очікуємо, що зможемо опрацювати його за весну і проголосувати вже за основу і в цілому. Пані Марія, так, ну і наостанок хотілося б зрозуміти фінансову спроможність України зараз підвести наші війська в стандарти НАТО. Ми ж розуміємо, що це ж дуже великі вливання фінансові, аби змінити звичайно взагалі ставлення до військових в нашій країні. Звичайно, це великі фінансові вливання, але це не є таким критичною перепоною для нашої інтеграції. Тому що нагадаю, що країни НАТО мають тратити не менше 2% від ВВП на сектор безпеки і оборони. Ми зараз тратимо майже 6% на всі сили безпеки ми та оборони. Ми ж з ВВП нашого тратимо, а не європейських норм або Сполучених Штатів. Тож порівняти ту цифру з, ну, пані Мар'яна, ну, ми ж розуміємо, що це не ті гроші. Ні, це якраз треба порівнювати ці цифри, тому що зрозуміло, що якщо взяти в абсолютні цифри, тобто скільки ми тратимо невідносно до наших спроможностей як держави, то вони будуть невеликі. Але наскільки це вартує державі, то ми втратимо більше. Ну тут питання навіть не в цьому. Євроатлантична інтеграція, це взагалі і наближення до стандартів НАТО, це не тільки про кошти, це про принципи. А з принципами у нас ще проблема все ще, і треба доопрацьовувати. Тобто тут не питання того, що в нас, наприклад, буде надсучасний вертоліт військовий. Тут питання того, яким чином команда буде в ньому працювати, чи вона буде зрозуміла її алгоритм роботи для такої ж команди в НАТО, і чи зможуть вони разом кооперувати. Зрозуміло. Дякуємо вам за докладну інформацію. Мар'яна Безугла, народна депутатка від фракції «Слуги народу». Пане Валерію, ну, бачите, ми нещодавно навчання ж проводилися. Дивіться, я хотів би сказати, що нещодавно ми проводили круглий стіл, центр, який я очолюю. Дякую, пані Мар'яна, що набрала участь в цьому і говорили про ці речі. Ну, там були інші представники. Так от, це епізоди, деталі епізоди. Головне, звичайно, це політичне рішення. Рішення всіх країн НАТО. Очевидно, США ключова країна, але це всі країни НАТО. І це рішення може наступити при двох умовах.